Сендвічі з ковбасою, молочні продукти та тістечка. Усі ці продукти поступово забороняють приносити учням на обід в школу. Керівники навчальних закладів пояснюють це тим, що дбають про безпеку дітей. Ми завітали у Житомирську школу номер 6 та ліцей номер 24, аби дізнатися, що можна приносити з собою на обід, а які продукти не бажають бачити у навчальних закладах. За словами заступниці директора з навчально-виховної роботи школи номер 6 Валентини Хилі, у шкільній їдальні харчується понад 83% учнів. Інші 17 приносять їжу з собою. Проте деякі продукти в школу приносити заборонено. У школі організовано харчування для учнів початкової школи. Із 622 учнів початкової школи у нас харчується 590 учнів. Є частинка дітей, які не харчуються у школі. Вони або харчуються в буфеті, тому що працює шкільний буфет, де діти можуть купити продукти наші власного виробництва, випічку, воду. І діти також можуть брати із собою їжу. Харчування відбувається тільки у їдальні. У нас окремо залишається стіл порожній для тих діток, які прийдуть зі своєю їжею. Це можуть бути яблука, це можуть бути сухофрукти, печиво. Воду або чай можна в шкільній їдальні. Можна чай в термосі або напій теплий принести з собою з дому. Іншої продукції, молочних виробів, якихось заварних, якихось з кремом, ми не дозволяємо. Йогурти навіть покупні, тому що ми не знаємо, ми не можемо проконтролювати ні дату виготовлення, ні в яких умовах він зберігався. Бутерброди теж не дуже, тому що теж з ковбасою виробів у нас в їдальні в шкільній немає. Можуть бути або бутерброди, або хліб з м'ясом. Дозволяють приносити ланчбокси і в Житомирському екологічному ліцеї номер 24. Тут для дітей, які харчуються самостійно, відведені столи в їдальні та коридорі. Директор Ганна Дуді каже, заборонити приносити якісь продукти в ліцеї не можуть, але просять батьків уважніше слідкувати за дитячим харчуванням. Їжу треба давати таку, яку зорієнтовано на дитяче харчування. Побільше овочів, потрібно сказати, що діти не дуже його люблять. Можливо, якусь кашу, можливо, якісь сухі бутерброди з тим самим сиром. Можна і солодке, але не в такій кількості. І таке сухе солодке, щоб воно було безпечним. Можна фрукти давати, але ми такого нічого заборонити ми їм не можемо. І лишити голодною дитиною тим більше не можемо, як вона вже ту сосиску чи ту колбасу принесла. Взагалі намагаємося пояснювати батькам, але проблема існує. Є буфет, але він знаходиться в приміщенні їдальні, він досить невеликий. Діти знають, що там треба дотримуватися дистанцію і що там можна купити гарячий чай. От чай з шипшини ми робимо, шиповника, і можна водичку купити, булочки в основному нашого приготування наших наших поварів. Ще б хотілося звернути до батьків за воду, що треба дітям давати воду. Але не солодку, ні в якому разі, ні чай, ні компот, а давати просто чисту питну воду діткам. І ми не з 1 по 11 клас на це наголошуємо. Тут більше порозуміння з батьками, ніж з тими продуктами, що давати їсти, що не давати. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на «Житомир.Інфо» у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось! «Житомир.Інфо». Дізнавайся новини першим.